Чай? Так. У мене своя кружка. Всім раджу. Так. Ну, нам треба щось вирішувати і говорити, бо в нас глядачі не хочуть дивитися фільм з Ніколасом Кейджем. Чуваки, ви підтримуєте спільне бачення, і напевно вам цікаво, що відбувається на Майдані, і вся ця наша гіпертусовка і події, які відбуваються на теренах нашої з вами держави. І зараз ми пропонуємо вам проявити свою креативність. От на цих білих банерах ми хочемо графічно зобразити і Україну майбутнього, те, якою ми з вами її бачимо, або хотіли б бачити, або без чого ми хотіли б її бачити в подальшому. Щось позитивне, можливо, щось трольне, тому що воно буде висіти обличчям до сцени, і завтра, коли відбудеться Вічі, воно має тролити наших опозиційних лідерів і тих, хто буде виступати зі сцени і вішати нам знову лапшу. Так що ви долучайтесь, пишіть в чаті, власне, ваші якісь думки, побажання, меседжі, або просто... Махати ручку з камерою. От, прекрасно. Світа помахала, ми помахаємо за неї так само. Ви досі нічого не пишете, у вас 24 штуки, але ви нічого не генеруєте. Може, вони пишуть на центральний канал в чат, а ми не можемо його читати. А чому ми не можемо читати? Ну, бо у нас тут іде live action. А що зробити тим 27 людям, які хотіли б написати нам щось в чаті? Їм треба перекликатись на якийсь інший канал. Так, треба в лінк на центральний канал кинути лінк на цей. Зараз я скажу, щоб кинули. Свята, кинь на центральний канал лінк, що тут іде трансляція, бо вони, ну, щоб могли писати. І на цей прес-клуб теж. Треба Гарлем Шейк, типу, підмутити, і то зразу підніметься кількість глядачів. А, це прес-клуб просто, блін, я лінк не на той канал сказав. Так? Я думав, це live action. Я людям в ефір сказав лінк на той канал, ну то таке. Я переплутав. Ну, покажи людям просто оцей лінк і все, окей. Буде. От. Підійди. Підніми. Підніми. Стрім зараз. От. От. Оце лінк на канал, де ви можете написати коментарі. І ми їх зможемо прочитати і дати відповіді. Також ви тут можете написати ідеї з приводу цього всього. І ми будемо намагатись втілити ці ваші ідеї. Можливо, скомбінуємо разом з нашими. Бо всі ми є українці. І всі ми уявляємо Україною, де ми будемо. Ми. Всі говорять там, а давайте повішимо Януковича чи ще щось. Я кажу, люди, там в тій Україні, де я живу в майбутньому, його просто немає. Хочеш когось повісити, почни з себе. Ну, власне, так. Тому що ти так само причетний до того, що відбувається в країні, як і всі інші. Перед тим, як вішати когось. Повісь себе. Або стань відповідальним і виснете, ми виснемо. О, перший наш Юрій Ванюта, дякуємо, що ви знайшли зв'язок з нами. От. Виснете, а тепер прогенеруйте, якщо ви нас не чують, тому що ми виснемо, блін. Ми можемо виснути через те, що тут просто поганий інтернет, місцева адміністрація. Хто тут тусується в профспілках. Ну, ми їм пропонували надати канал 1 гігабіт, який ми маємо, але місцева адміністрація сказала, що ми не підкупаємось на гарний інтернет, якось так, коротше, намагались нас тролити, образили, і ми їм тепер вже не хочемо давати цей гігабіт. Хоча, якщо нас попросять, ми тому й дамо. От. Напевно, якщо в них висне картинка, у них так само висне звук. Напевно. Час від часу випадаю з тим.
Спідтест. О, подивіться, до речі, спідтест, який в нас у вагончику був. От, щоб ви просто розуміли, яка в нас швидкість. Але на upload щось вона трохи низька. Значить, 671 мегабайт в секунду – це швидкість. Зображення. Зараз реконект робимо.